Власне, я хотів запитати також про переправи. Чи Антоновський міст підлатали і через нього продовжується оця логістика мандрувати? Його не підлатали, його так і намагаються використовувати в тому вигляді, в якому залишився. Легкові автомобілі, нам кажуть, інколи по ньому проїжджають на свій страх і ризик. Вчора була фотографія опублікована вантажівки, яка провалилася передому в воронку цю, в дірку. Коли воно зроблено, не зрозуміло, але видно, що спроби якісь переправлятися є, але військова техніка, важка техніка, вантажна по мосту двигатися не може, вони на це використовують військовий паром. Їх декілька є в росіян, є переправа понтонна, але вона знаходиться в такому місці, що ми не можемо точно сказати, чи діє вона, що там відбувається. Але, ну, в принципі, вони намагаються таким чином щось перекидувати. І їх там обстрілюють періодично, про результати ми теж не знаємо.